Сьогодні у програмі «Їжа для гурманів». Погляньте на ці кості. Вони відрились вже раз 200. Фу, як воно тхне! Мама здесь всегда покупает моя. Постійні клієнти. А як у вас так на ринку бігають собаки вільно між рядами? Муха ж літає. Товариш Муха, як це маєте тут? Дивіться, тарганчик. Гостинний прийом. Доброго дня. Щасливо. Питання. А тепер я розкажу, за чим тут два магніта? Ревізор, магазини та кров. Дивіться на всіх екранах. Ревізор магазини у Кам'янському. Місто, що знаходиться на берегах Дніпра. Місто важкої промисловості. Та чи будуть такими ж важкими для команди перевірки місцевих торгових точок? Дивіться і дізнаєтесь. Полетіли! Оп! Ловись, рибка велика та маленька. А яка є у рибному павільйоні на центральному ринку міста Кам'янське? Гайда перевіряти. Полетіли. Рибний павільйон розташований на центральному ринку за адресою провулок Цегляний, 69. Працює з 6 до 15 години усі дні, окрім понеділка. Тут продають як свіжу річкову рибу з місцевих водойм, так і заморожену морську. Добрий день! О, яка велика риба! Ну, нічого собі! Я не дарма казала, ловись, рибка велика та маленька. Ось ми і знайшли велику рибку. Ну що ж, давайте знайомитись. Мене звати Наталя Кудряшова, ревізор магазину. Ваня зовут. Ви що тут робите на ринку? Я рибу розділю. І нам час братися до роботи. Коли виловили цю рибу? Дня 2-3. А де вона лежала ці 2-3 дні? В холодильній камері. Холодильник? Є мінус 30 градусів. А, то ви її тільки що дістали з холодильної камери. Ой, давайте ми це перевіримо. Ось так ми зробимо. Ого, від'ємна температура. Мінус 2,8 градусів Цельсія. Справді, вона зберігалася у морозильній камері, я бачу. І це правильно. А от чи якісна вона, перевіримо. От ви збираєтеся відрізати цей плавник. Я візьму з вашого дозволу, да? Дивіться, він такий суцільний, він не подертий і він не гнилий цей плавець. Це означає, що рибка дійсно свіжа. Ваня, ви заглядаєте рибі в очі перед зеркальне, тим? Зеркальне, похмілля не було, такого враження у народу є. Ага, сумлінний стиль життя вона вела. Путні очі – ознака того, що риба не свіжа. Дивіться, які гарні зябра! І справді, як полум'я червоні. Коли ви зазирнете під зябра, ті рибі, що здохла від голоду, або від холоду, або від непорозуміння, яке є у ставку, то ті зябра будуть такого гниловатого, сіруватого кольору. І знаєте, вони будуть ще тхнути. А доброго дня, я хочу з вами привітатись. Мене звати Наталя Кудряшова, ревізор магазину, а ви? Я Рогожкий Костянтин Іванович, мешканець Кам'янського. Дуже приємно, Костянтин Іванович. По рибку часто ходите? Так. Поможете мені у ревізії? Зрозуміло. Дуже часто продавці риби користуються оцтом. Вони її трошки обтирають, тому що оцт забирає запах ось цей неприємний в рибки. Можете її понюхати, цю рибку? Приємний запах. Звертайте увагу, щоб рибка натхнула такою кислинкою, тобто оцтовим запахом. До побачення, дякую вам. Наталя йде далі. Дивіться, скільки тут риби в цьому павільйоні. Риба патрана. Риба не патрана. Риба, яка вже перестала бути рибою, бо вона голова. А ось рублена голова, тушка коропа. А ось і продавець. Доброго дня. Щасливо. Дякую за побажання щастя. Як вас звуть? Давайте знайомитись. Я не хочу з вами общатися. А чого не хочете? А я ваш покупець. Як ви так не хочете зі мною спілкуватися? Взяла ніж і пішла кудись у закат. Не хоче зі мною спілкуватися. Давайте ми підемо за прилавок і проведемо там ревізію. З продавцем чи без продавця? Що ж, тут міленька риба, карасики написано. Тут велика риба, на ній нічого не написано, я навіть не знаю, як її звуть. Чи вона свіжа? Треба її отак розгорнути і подивитися.
Якщо кісточки щільно прилягають до м'яса, м'ясо не відривається від тих кісточок, то риба свіжа. А тут м'якоть прямо розлазиться під руками. Просто на шмаття. Як то кажуть, риба гниє з голови. Бо тут немає холодильників. Вона лежить без холодильника при підвищеній температурі. Які самі? Давайте ми дізнаємося. До речі, щоб ви нічого не думали про нас погано, ми оту голку, яку ходимо і тицяємо у будь-яку рибу, ми її обробляємо і дезінфікуємо. Так що, як то кажуть, жодна риба при ревізії не постраждала. Ну що ж, я буду міряти, але мені потрібні помічники. Хто готовий бути свідком? Як вас звуть? Буда. А вас як звуть? Не соромтесь. Катя? Так. Отож, будемо перевіряти разом з вами температуру зберігання тої риби. О! Температура цієї риби у товщі м'язів 22,2 градуси Цельсія. О, бачите, то розумне питання. Температура риби має бути не вищою за 6 градусів Цельсія. Температура завищена. Тож я повертаю термометр. Коли купуєте рибу, ви підходите до продавчинь, де електронні ваги чи механічні ваги? Куди попаду, якщо чесно. А, тобто ви не вибираєте, ні? А ви, Людмила? Я так же сама. Можна підкрутити і ті. За цим прилавком є і електронні, і механічні ваги. От зараз перевіримо. І ті, і ті. Дізнаємося, чи не обважують на них покупців. Я беру гірку, ви дивитесь, да? На позначення. І ставлю її на ваги. А ваги показують кілограм і 5 грамів. А от і продавець повертається. Добрий день. Добрий день. А що до вас? Уберіть, віси садяться. То може треба батарейку замінити, щоб вони точно показували? Ставте панеля. Ви не кричіть, будь ласка. Кращий спосіб захисту – це напад? Ставимо еталон і мірю. Кіло 5. Кричи, не кричи, а правду від Наталі Кудряшової не приховати. Ми йдемо до механічних вагів. О, а що я тут бачу? Два магніти. Магніти ні в якому разі не можуть бути на механічних вагах. Тому що вони роблять так, що ці ваги можуть показувати невірну вагу. Питання. А тепер я розкажу, зачем тут два магніта? Жіночко, ви одним рухом ледь ваги не розтрощили. Дайте мені ще й собот. Не кричіть. Список, на який пишеться. А в чому я вас звинуватила? А ви що писати, не падала це саме, бумажка. А чекайте, не кричіть. Не хочу навіть розмовляти. Це не рибний павільйон, а якийсь батальйон агресивних продавців. Перевіримо, впливають ці магніти на вагу чи ні. Механічні ваги на нулі. Рівно 1 кілограм. А якщо без магнітів? Слава Богу, вага не змінилася, але в будь-якому разі магнітам не місце на механічних вагах. Отож, я їх забираю звідси. Візьміть, будь ласочка. А що під ногами? І зворотної сторони прилавку, ого! Чого тут тільки нема? Недоїжена якась шаурма. Як якийсь напій у бутилочці. Шматочок хліба. Подивіться, на якій поверхні воно все то лежить. І ржа на іржі, і іржою поганяють. А на полу тазику малина. Слухайте, що це за товарне сусідство таке? Лежить якась брудна бутилка із розпилювачем. Для чого той розпилювач? Давайте ще раз з вами поспілкуємося. Для чого ви використовуєте це? Я не можу здогадатися, скажіть мені. До нормального спілкування тут не готові. Що ви робите з цим розпилювачем? П'ю! З таких брудних пляшок? Треба вітрюватися, його смачувати водою, щоб вона мала товарний вид. Оце так зізнання. Що тут всередині? Я можу тільки здогадуватись. І це щось потрапляє на рибу. Далі тут стоять якісь ємності великі, в яких, мабуть, була колись риба. Шматки голови сома. Бачите, з нього ще... Фу, як воно тхне! Це ж скільки часу ця голова тут пролежала? Зробіть щось з нею. Я її повертати туди не буду. Гнилі голові – не місце біля свіжої риби. Далі, що тут ще є? Тут ще є брудний ящик із рибою всередині. Подивіться, який брудній тарі зберігається риба, яка потім викладається на прилавки. Вам не соромно? Хай та риба вам ящики, зараз тут сяє. Ящики моються в кінці дня.
А вдень риба в бруді лежить. Ой-ой, ще й брудною водою рибу поливають. Є у вас документи на цю рибу? Покажіть мені, будь ласка, як. Покажу. Документів ми не побачили, на жаль. Продавці зобов'язані показувати документи за першої вимоги покупців. Підемо у гості ще до одної продавчині. Доброго дня, давайте знайомитись. Як вас звуть, скажіть, будь ласка? Ольга. Ольга, дуже приємно. Мене звати Наталя Кудрішова, ревізор магазини. Ви так чистите рибу хутко. А що то написано у вас така об'явка, що чистка риби запрещена? А ви чистите зараз рибу? Чоловік не може почистити, попросив. У нас чиста риба заборонена. Ну ви ж чистите її. Виходить, ви порушуєте закон чи що? То ви свідомо? Так, так. Да. А ви не питалися, ваше керівництво, чого вам заборонили ту рибу чистити на ринку? Щоб була чистота. Добре, що ви правила знаєте, але ж їх потрібно дотримуватися. А ви куди пішли? А Наталя тікати не буде. Роздивиться стіни біля цього прилавку. Якісь дроти висять. Дивіться, які вони брудні, ті дроти, і самі стіни, які брудні. На них залишки якихось комах, комарів чи тих, хто там повзав, я не знаю. Оси, дохлі. І ця вся брудота, вона летить прямо на рибу. На ту рибу, яку купляють покупці. Ось такий делікатес з мікробами. І це не весь бруд на цьому п'ятачку, що я вам показала. Оці ваги. Те, що вони брудні, по них видно з першого погляду. Можна навіть рукавичкою не проводити. Мене більше цікавить інше. На цих вагах немає ніякої ні риби, ні іншого краму. Але подивіться, вага стоїть вже 10 грамів. Тут обважують? Не знаю, давайте ми це перевіримо. Ого! Дивіться, які чудеса виходять. Гіря вагою в 1 кілограм показує вагу кілограм і 20 грамів. Повітря продаєте? Тримайте. Я от сьогодні здесь купив рибу. Так. Пол-дев'ятого утра. От я його назад приніс. Чого? Рибу вилазить і запах. Воняє риба, да? А як вас звуть, скажіть, будь ласка? Володимир. Володимир. Скажіть, будь ласка, яку рибку ви купили? Що з ним не так? Ви її вже смажили. Значить, жарить, вона розвалює. Ага. Рибу так. Ага. Скажіть, будь ласка, а чек вам дали? А ви просили? Ну, бачите, як ви її тепер повернете, ту рибу? Вона вам скаже, та продавчиня, ви ж не в мене її то брали. Чек – це договір куплі та продажу. Це ваш документ, яким ви підтверджуєте те, що ви придбали ту рибу. Був би чек, ми би вимагали і викликали би поліцію. А так, ні рибки, ні грошей. А чи вдалося зробити законну покупку нашому провокатору Кері? Чек – це документ, який захищає покупця. І його мають видавати і в магазинах, і на ринках. Чи не нехтують цим правилом на центральному ринку у Кам'янському? Зараз побачимо. Карась? Да-да-да. Ну, одного якогось такого середнього мені треба. Угу. Пойдемо? Да, думаю, да. І мені його, якщо можна, почистити. Продавчиня погодилася, навіть попри те, що тут чистити рибу заборонено. Ой, а можна голову і зсередину? Я середину вибрала. А, голову? Да, і голову теж можна. І це побажання вмить виконують. Розраховуємося за рибу. Окей. Що, у вас ні? Ні, нічого немає. Я не купив дальше. У мене нічого іншого немає. Покупка під загрозою? Подіть, поміняю. Продавчиня вирушила на пошуки дрібніших грошей. Почекаємо. Угу. А можна мені чек? У нас же ж нету чеков. А чого?
Ну, на ринку чеків не видають, дівчинка, ми ж не магазин, ми ж не через касу. Просто мені треба обов'язково чек. Ну, чеків нет, я б з удовольствием. Это в магазине, да, на рынке ж чеки не видають. Нигде. У нас нет касових апаратів, ми працюємо просто на місаж. Ну, а такі бувають, знаєте, від руки, як пишуть чеки? Ні. І на ринку? Ні. Можна тоді відмовитися, мені просто обов'язково треба. Немає чеку – немає й покупки. Чек за рибу мені не змогли дати. Це грубе порушення правил торгівлі та прав споживача. А ревізія Наталі триває. Доброго дня! Давайте знайомитись. Валентина. Дуже приємно. Мене звати Наталія Кудряшова, ревізор магазини. А що маєте гарного? Бачки. Ой, кажу, мороженні. А що ви масаж-то робите? Щоб вони гарні у вигляді. А що ви без рукавичок? Є рукавички. Ну то натягайте їх. Жарко. Та ну ви що, смієтеся? Тобто ви не збираєтесь працювати в рукавичках? Збираюсь. Ну то надягайте прямо. Холодає. Зараз надягайте. Ми почекаємо, але довго чекати не будемо. Будемо проводити ревізію. Що ми тут бачимо на господарстві у Валентини? Є заморожена риба такими ось великими блоками. Є розділена вже порізана риба. Є жива муха. То неправильне товарне сусідство, я так вважаю. І не лише я, а й санітарні норми. І тут поряд лежить брудне ганчір'я. Ну як так? Як можна покласти брудну ганчірку і оцю от мочалку поряд із рибою? Хне жахливо, воно ж стикається з нею. І увесь той бруд опиняється на рибі. Ну як так можна? Валентина, да. Невже вам не соромно за це от безлад, який є на вашій кухні? Ну як так? Не мій прилавок. Замітила. Да, а чий це прилавок? Друга жінка торгує. А де вона пішла? Я не знаю. Ну отак, продавці втекли, ніхто не винен, а винна залишилась риба. О, тузик! Скажіть, а як у вас так на ринку бігають собаки вільно між рядами? Шла? Муха ж літають. Ой. Логіка залізна. До речі, ось ці от мухоприймачі, як я їх називаю, вони тут, як то кажуть, погоди не роблять на ринку. Новачкам же тут ніде примоститися. От і літають. Я бачу, що рукавички у вас є. І вони дуже вам, до речі, пасують до вашої форменої одежі. Да. Ми з вами як дві щирі україночки. Жовта, блакитня. Підберу. Як то кажуть, слава Україні! Героям слава. О, наша людина. Ну що ж, як ви наша людина, значить, у вас має бути лад навіть під прилавком. Є? Є. Зараз подивимось. Під прилавком знаходиться сито, а під ситом... Хто? Це що? На виброс. На виброс? Ось такий лад. Що всередині? На виброс. Не чекайте. Ну, ні, покажіть. Ні, це на виброс. До речі, я побачила, що там м'ясні якісь обрізки, ну, якесь сміття. А, Валентина повертається. Ось і перевіримо документи на її рибу. Це документи на бичка з морожного газу. Ага. З кого тут іде накладна? Також є якісне посвідчення. Видано 19 липня. Ого. Так. То це бичок майже місяць можна. Пройшов. А терміни придатності його можна зберігати не більше 6 місяців при температурі не вище мінус 18 градусів так. Цельсія. А де ви його зберігаєте в морожному вигляді? Далі. Експертний висновок ветеринарної лабораторії. Це також дуже правильно. На все, що було колись живим, а потім ми його вживаємо у їжу, потрібен ось такий експертний висновок. Це означає, що ця рибка пройшла перевірку. Документи у вас в порядку. І за це я вас хвалю. І пред'явили документи за першої вимоги. А баги то ваші персональні чи то з ринку ви берете? Включіть мені їх, будь ласка. Гірка вже в моїх руках. Ваги по нулях. Можна перевіряти. Ну що ж, давайте ставимо. Показує 1000. Я не сумніваюся. Тобто ваги показують правильну вагу. Ну що ж, глядачі, поаплодуйте Валентині, в неї ваги не обманюють. Вас беру обіцянку працювати у рукавичках, вони вам дуже пасують. Домовились? Yes. Yes. До побачення, Валентина. В
Ми перевірили рибний павільйон на центральному ринку міста Кам'янське. Як же тут не вистачає золотої рибки, яка б допомогла випірнути з бруду і очистити. Стіни будівлі, інвентар продавців, а ще совість відповідальних за цей безлад. Поки що ревізор магазини не може радити таке рибне місце.